Напередодні відбулася 22-га сесія міськради, яка затягнулася до пів на 12-ту ночі. Депутати розглянули усі питання порядку денного та додаткові. Про деякі рішення сесії – у наступному сюжеті. Як ми анонсували учора, серед інших депутати повинні були розглянути питання про нові обмеження у торгівлі алкоголем та програму реставрації фасадів житлових будинків. Обидва проекти підтримали. Тепер алкоголь у Запоріжжі можна купувати з 10-ї ранку, а не з 12-ї, як було раніше. Програма реставрації викликала довгі суперечки між депутатами. У результаті за неї проголосували лише трохи більше половини обранців – 35 чоловік. Автор програми Олексій Басов, а також міський голова Володимир Буряк покладають на цю програму надії, що стан запорізьких пам'яток архітектури покращиться. Программа рассчитана на 3 года. Естественно, при необходимости это можно продлевать этот срок. Сейчас там несколько десятков зданий мы планируем отремонтировать за это время. Это, конечно же, в первую очередь объекты соцгорода, объекты Старого Александровска. Но вообще как бы мы будем открыты для предложений, будем рассматривать все исторические наши здания, ну и практически все фасады, которые выходят на проспект Соборный, как минимум. Есть поликлиника студенческая в Александровске, да? Мы в следующем году закончим. Это есть здание культурной спадщины, да, оно будет включено. Следующий дом, там, скажем, возьмем фасад какого-то дома того же Минаева или еще где-то. Вот так потихоньку, постепенно мы будем и принимать решения. Володимир Буряк під час затвердження порядку денного сесії попросив депутатів додати до розгляду питання стосовно виділення 2,5 мільйонів гривень, щоб оплатити вже виконані роботи по встановленню огорожі у Запорізькому аеропорті. Додаткове фінансування з міського бюджету, заходи з будівництва огорожі периметру і встановленням технічних засобів спостереження в розмірі 2,5 мільйона гривень. Отака в мене до вас прохання, щоб закрити ці роботи в цьому році. Це вже буде близько 3 кілометрів із 14. Питання не тільки включили до порядку денного, а у результаті й підтримали. В цілому ж, справи у Запорізькому аеропорті поки що йдуть непогано. У понеділок було отримано позитивний висновок екологічної експертизи. У четвер пройде аукціон з вибору підрядника для будівництва нового пасажирського терміналу. Паралельно з цим проходить отримання дозволу від Кабінету міністрів. Вибор, будем говорить так, строительной фирмы, которая будет, не мешает, будем говорить, распоряджение Кабинета министров. Но заключать договор без распоряджения Кабинета министров, конечно, нельзя будет. Поэтому вот параллельными путями, я думаю, что в ближайшие 2-3 дня, я думаю, мы все-таки уже получим и распоряджение премьер-министра, и узнаем, ну, конечно, если не будет, как у нас всегда говорят, каких-то там вопросов по обжалованию или еще чего-то, дабы процесс этот не затянулся в антимонопольном комитете. Да, я рассчитываю на это и уверен, что в этом году мы будем строить. Такою була 22-га сесія міськради, яка тривала півдоби і закінчилася о пів на 12-ту ночі.